вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії економічний експерт Юрій Гаврилечко та запізнюється політтехнолог Дмитро Фіщенко. Протягом цієї години говоримо про таке. НАБУ вручило підозру Дубневичу, сумку до ізолятора зібрав. В Дніпрі опалювальний сезон під загрозою. В Україні вкрали половину земель, міністр Милованов. Народному депутату з групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу НАБУ вручила підозру. Сьогодні парламент зняв із нього недоторканність та дозволив арешт Дубневича. Підозрюють в організації корупційних схем і привласненні 93 мільйонів гривень «Укрзалізниці». Депутат усі звинувачення відкидає, називає їх політичним популізмом. Щоправда, валізу до ізолятора тимчасового тримання зібрав. Дві книжки, рушник, мило, зубну щітку, спортивний костюм та шапку. Каже, заставу у розмірі 93 мільйони гривень платити не збирається. Дубневич Ярослав Васильович, будучи народним депутатом України 7 та 8 скликань, обіймаючи посаду голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту, будучи обізнаним про фінансовий стан публічного акціонерного товариства «Українська залізниця», її потреби при проведенні державних закупівель, маючи повний контроль, я зверну увагу тут, шановних народних депутатів, над двома суб'єктами господарювання, над тим суб'єктом, який виробляв стрілочні переходи, запчастини для залізниці, і над тим суб'єктом, який ці запчастини закупав, організував схему, за якою дві компанії, одна з яких підконтрольна народному депутатові, отримала незаконний дохід у розмірі 93 мільйони гривень. Подання насичене твердженнями та посиланнями нібито на докази, які їх підтверджує, але де в них я? Я не скоював того, в чому мене звинувачують. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Добрий вечір ще раз. Вітаю вас, пане Юрій. Скажіть, будь ласка, що ми зараз з вами можемо спостерігати, чи вже спостерігаємо? Це ті самі обіцянки пана Зеленського з приводу, що посадки будуть? Чи це суть політичні розбірки, як це кажуть? Давайте зараз подивимося на трохи історію. Да? Вчора медійний простір був просто захоплений обговоренням шльонду спроможності одного з депутатів від «Слуги народу». За цією подією майже жодне ЗМІ не побачило рішення Аграрного комітету Ради, за яким українська земля буде продаватися іноземцям. Ось не побачили в порядку денному, принаймні, телеканалів, які міг побачити, нічого подібного не було. Це перше. Після після це внаслідок того, ми спостерігаємо політичне шоу, де народного депутата звинувачують в контролі над господарюючими суб'єктами. Це достатньо чітке визначення. Контроль – це або його власність, пряма чи опосередкована. А як він міг бути депутатом аж двох скликань, займаючись одночасно бізнесовою діяльністю? Не дуже мені зрозуміло, тим не менше. Але його ніхто не звинувачує в тому, що одночасно займався бізнесом і був народним депутатом. В чому його звинувачують? Тому що він завдав збитків бюджету. Дуже цікаво. Але вже майже 5 років «Укрзалізниця» не є державним підприємством. Вона є публічною акціонерною компанією, де 100% акцій належить державі. Це не бюджетне підприємство, там немає бюджетних коштів. Відповідно, завдати збитки державному бюджету він не міг навіть теоретично. Відповідно, будь-які звинувачення саме в цьому, вони приречені на те, щоб розвалитися в суді. Саме тому я називаю це шоу. Якби його звинуватили в тому, що він організував якесь злочинне угруповання,
а завдяки чому отримав там неправомірну вигоду, ну, тоді теоретично шанси б які були. А виходячи з тих формулювань, що я чув перед тим, як я з нього знімали депутатську недоторканність і давали згоду на притягнення до відповідальності і, можливо, арешту, зовсім інша ситуація. Розкажіть, будь ласка, якщо це державне підприємство «Укрзалізниця», тобто ви вважаєте, що можна надавати збитки державному підприємству? Зараз, це не державне підприємство. Це, на жаль, акціонерне товариство. Акціонерне товариство. І в нас вже декілька років працює програма корпоратизації державних підприємств, через що вони перестають бути державними. І ніхто не розслідує цього процесу, як з державної власності фактично виводяться десятки мільярдів гривень. Таких підприємств дуже багато, особливо в енергетичній сфері. Безумовно, як на мене, це злочин. Більш того, такі підприємства навіть штучно... І проти назвам, але це чомусь не розслідується. Більше того, депутат не ухвалює владних рішень чи виконавчих рішень. Він не є представником виконавчої влади. Відповідно, якщо якісь збитки були завдані, то де притягнуті до відповідальності керівництво «Укрзалізниці», екс-міністр транспорту, якому безпосередньо були підпорядковані. Куди вони дивилися, ви маєте на увазі? Безумовно. Є, ну, якщо... У нас є 367 стаття, якщо не помиляюся, передбачає за службову недбалість до 3 років ув'язнення. Ну, тоді, відповідно, вже екс-міністр транспорту має бути спочатку затриманий чи заарештований. Саме через це. Він заарештований? Ні. Затриманий. Ну, також і керівник безпосередньо товариства «Укрзалізниці». Керівник «Укрзалізниці» заарештований? Ні. А чому? Їх підписи могли теоретично стояти на якихось документах. Тобто, з боку міністра, це службова недбалість могла бути, що він чогось не побачив з боку керівника «Укрзалізниці», його підпис, тобто його відповідальність. Це є? Немає. Більше того, всі ці так державні закупівлі проводяться через приватну систему «Прозоро», яка щорічно завдає збитків в державі на 500 мільйонів гривень. Щонайменше. Чому? Тому що це приватна система. І всі учасники системи сплачують до приватної системи якісь кошти за проведення державних закупівель. Що в нас робить антимонопольний комітет? Нічого не робить. Ну, 100% державних закупівель в електронному вигляді проходять через приватну систему, яка фактично має монопольне становище. Про це хтось говорить? Ні. Тобто... Будь-які звинувачення до Дубневича можуть бути. Але, шановні, будь ласка, не порушуйте логіку процесу і, ну, принаймні, звинувачувати народного депутата лише в тому, що він дійсно міг зробити. Коли є звинувачення щодо того, що він навіть теоретично не мав змоги зробити, то знов-таки повертаю за своє визначення. Скоріше за все, це політичне шоу. Ну, але ж сьогодні НАБУ оприлюднило схему пана Дубневича Ярослава з приводу корупційну схему, з приводу завдання збитків саме товариству, державному підприємству. Та вже. А як вона зможе довести, що він це контролював? І ця схема працювала саме так? І за його участь. Які зараз надали НАБУ, маєте на увазі? Безумовно. В який спосіб? Тобто елементи контролю – це або примус, або шантаж, або володіння чимось. Потрібно буде довести, що або він когось шантажував, або безпосередньо примушував, або це його підприємства, які йому належать. Але жодних подібних доказів, принаймні поки що, не було не ще надано, а навіть ніхто не про це знов-таки не говорить. Тому давайте згадаємо, що за останні 3 роки всі наші антикорупційні органи отримали фінансування з бюджету майже на 12,5 мільярдів гривень. У цьому році навіть в бюджеті заплановано підвищення. А який зиск від їхньої діяльності для бюджету? Нульовий. Ну, тобто кілька сот тисяч гривень, які повернули.
Чи не єдине таке успішне вилучення, це що? Це так звані 1,5 мільярда Януковича. Які також саме кажуть, що роздерибанили. Дуже цікаво. А по-перше, їх не було. А по-друге, повернуті облігації внутрішньої державної позики – це не гроші. І якщо їх зараз не доведеться гасити, ну, дуже добре. Але тим не менш, це не гроші, які повернуті. Це цінні папери, за якими можна не робити виплати. Ну, з одного боку, дуже добре, а з іншого, держава і так контролює всі можливі виплати через банківську систему. Тому що, скільки пам'ятаю, ці цінні папери зберігалися де? В Ощадбанку. В державному банку. Відповідно, витрат на 12,5 мільярдів, зиску на кількасот тисяч гривень. Як на мене, це від'ємний результат. Ну, може, хтось скаже, що це позитив, але, будь ласка, тоді нехай той, хто каже, що це позитив, дістане з власної кишені 12,5 мільярдів і перерахує їх до бюджету. Ну, багато чи мало? Ну, це майже 10% від того, що йде зараз на оборону. Ну, зараз, до речі, та дійсно, ніхто чомусь не розслідує ці саме оборудки СОВГЗ, до речі. Це 15% системи охорони здоров'я, наприклад. Ну, чому ні? Так що, ну, це майже місяць виплат пенсій без державних субвенцій. Ну, тут трохи менше, там, десь 2,5-3 тижні. Ну, будь ласка, якщо ці гроші в когось є і вони зайві, він каже, що це позитив, що їх витратили, ну, то поверніть їх, можна в інший спосіб використати. Давайте все ж таки повернемось зараз до цієї проблеми, скажімо так, що стосується пана Дубневича саме. Тобто ви вважаєте, що зараз і пан Ярослав Дубневич, він ну, повністю впевнений в своїх силах, впевнений в тому, що зараз які докази... Якщо інших звинувачень не буде, то по тих звинувачень, які сьогодні були оприлюднені, він може дуже спокійно себе почувати. Як на мене. Зрозуміло. Вітаю вас до нас. Приєднався Дмитро Фіщенко. Так, ми зараз тут обговорюємо тему, що народному депутату з групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу НАБУ вручила підозру. І зараз ось пан Юрій Гавриличко каже, що насправді це політичне шоу. І справа в тому, що саме спочатку потрібно було починати в такому разі саме з голови державного підприємства акціонерного товариства «Укрзалізниці». Ну, дійде до «Укрзалізниці», ви розумієте? Ситуація така. Вся влада Зеленського і рейтинг Зеленського базується на очікуванні посадок і репресій щодо будь-яких політиків і чиновників. Будь-яких. Народ байдуже. З якого табору? Головне, щоб їм показали посадки. Вони втомилися, нема посадок. Ось перший пішов. Якщо Зеленський не забезпечить задоволення потреб народу в посадках, то через рік у нас буде прізвище президента інше. Бо насправді народ, якщо глибоко дивитись, то що їм там кажуть тарифи, там кажуть інші якісь речі, рівень життя, пенсії, вони до цього звикли. Вони хочуть одного, вони хочуть в кінці кінців якось встановлення справедливості. Відігратися на владі. Справедливість – це річ така, розумієте? Справедливість – це не рівність. Справедливість – це кожен її по-своєму розуміє. Вони хочуть відігратися на владі. І для цього вибрали Зеленського. Вдасться йому, буде триматися рейтинг? Ні, не буде триматися. Але він дуже добре відчуває, що від чого в нього рейтинг росте, від чого ні. Я думаю, він забезпечить посадки. Вже після Нового року ми не будемо говорити, ой, а що означає те, що посадили депутата. Отак будуть рахувати. О, а кого сьогодні посадили? Кого сьогодні взяли? Інакше глядачі будуть незадоволені. Скажіть, будь ласка, пане Дмитро, ну чому тоді дійсно, це ж справа стосується і колишнього міністра з транспорту, чому його не притягли до відповідальності? Тут через пару тижнів буде. Хтось на когось дасть, ось як, за що Пашинського взяли? За те, що він в хіміку застріляв. А зараз вже крутять там все. І по комітету, і по озброєнням. І таке враження, що я думаю, що звідти Пашинський вже не вийде. І депутат, він же ж одне діло депутат на свободі,
А друге діло, коли депутат в буцегарні, він зовсім іншим депутатом стає, він все починає розповідати. Так і тут. Знаєте, Дубневич, там він класний такий, в нього статки хороші, авторитет є, але все одно почне говорити і міністр за ним піде. Що ви думаєте? Бо інакше... Бачите, він зараз, Ярослав Дубневич, він не погоджується з НАБУ, каже, що це політичний популізм і навіть зібрався до ізолятора, не хоче виплачувати і призначену суму. Покажіть мені хоч одного гривень. Депутата, я не пам'ятаю, вже досить стара людина, яка погоджувалася з тим, що його взяли за економіку, не за політичні репресії. Всі казали, якщо когось беруть, це відразу політичні репресії. Не знаю за всю історію України жодного. А це я б не радив людині, бо буцегарні є буцегарні, йому здається, що там класно, але все-таки краще на волі. Але ж розумієте, все ж таки це народний депутат, і треба ще, ну, як він міг суміщати посаду депутата і займатися бізнесом, наприклад. Це ж треба довести, що ці підприємства, які брали участь саме в тендерах, якимось чином ось, до нього причини. Ви знаєте, ви мене питаєте, я політтехнолог. Я можу вам відповісти, як, що може впливати і як брати владу, умовно кажучи, як її отримувати, як розігрувати ситуацію, щоб отримувати владу. Ну, на тій чи іншій посаді. Але я не юридичний фахівець. Тобто ви зараз згодні з тим, що навіть якщо не докажуть провину Ярослава Дубневича, тобто все одно... Уряд Зеленського, сам президент, робить все для того, щоб його рейтинг не знижувався. Звичайно, так. Ось це сигнал, який позитивно буде сприйнятий суспільству. І суспільству байдуже. Чи є чи до... винен її? Звичайно. Ось, давайте ось так. От це така, ви розумієте, я дуже уважно, дав Бог, в тому році досліджував суспільну думку в Україні з дуже великими виборками. І там вилазять дуже великі такі цікаві речі. Ви розумієте? Оце те, що мене більше всього підірвало. На питання, якщо ви будете свідком позасудової розправи над політиком чи чиновником на вулиці, як ви будете діяти? 22% наших громадян з задоволенням приймуть участь в екзекуції. 25% будуть підтримувати, фотографувати все на фотоапарат, але самі руки марати не будуть. І 45% відповіли, що без рішення суду вбивати політиків і чиновників не можна. Тобто вони допускають вбивство чиновників по закону. У нас просто не мінялась політична еліта ще з радянських часів. Як їх у 4-му році поганяли, вони як ті ворони. Їх поганяєш, вони політали і знову на гілки сіли, тільки трохи по-різному. В 14-му ті ж самі лишилися. І народ вже насправді, чому Зеленський виграв? Не тому, що він такий класний, не тому, що він, умовно кажучи, там щось запропонував. Він нічого не запропонував. Він був єдиний позасистемний. Розумієте? І на додаток цей позасистемний народ повірив, що він зможе посадити усіх. І він був патріотичний, але не націоналістичний. Все. Це прораховувалось. Ми прораховували такий тип президента за 14 місяців до виборів. У лютому місяці. 18-го. І ще ми написали, в звіті написали, що при даному розкладі, скоріш за все, президента буде Зеленський, але остаточно прізвище Зеленського може бути змінене. Але по образу це буде Зеленський. Зрозуміло. Ми зараз маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Добрий вечір. Задавайте питання. А кому я задаю зараз питання? Будь-кому. Ви в ефірі, кажіть, будь ласка. В ефірі, так. Да. Я хочу знати, як мені платити все це по цій субсидії, які 63 гривні мені дали субсидії. І тепер, виходить, що мені треба платити 500 постійно. Дякую. Ми почули, навіть, знаєте, це в продовження вашої теми, що люди зараз хочуть помститися будь-кому із уряду. Ви знаєте, я зараз цікавинку про субсидії і про тарифи. Ні, так я за що кажу. Тому що зараз люди, вони не розуміють, як їм далі жити. Ну, фактично. Ось я в цьому не погоджуюсь. І вони в цьому звинувачують політиків. Вони, виявляється, такі люди... Навчилися жити. У нас проблема інша. У нас люди відділилися без держави. Вони навчилися жити, виживати самі. Але від держави вони чекають одного – покарання
тих, кого вони рахують винними. Бо на питання, чому не пройшли політики, які пропонували там зменшення комунальних виплат, ціни на газ. Бо якщо ставиш питання, що для вас найголовне, там десь під 60% дуже високі ціни. Але якщо ставиш питання, чи ви вірите ви, що політики, коли прийдуть до влади, будуть займатися питанням зменшенням комунальних витрат. Знаєте, скільки вірять у нас? Тільки 18%. Вірять? Вони хотіли б, щоб це було, але вони не вірять. Тому не хочуть їх всіх покарати, а потім вже думати, що буде після цього. Я думаю, що зараз навіть народ вже зневірився в те, що будуть покарані саме і політики. І, в принципі... Тоді у нас буде інший президент. Дуже швидко, ви знаєте. Можна будь-що можна віритися, але все, що в Україні відбувалося впродовж, ну, принаймні, останніх 25 років, це був спротив проти чого. Люди виходили на майдани, обирали нові склади парламенту не за щось, а проти чого. І, відповідно, вони програвали. Ну, знаєте, це таке було, хай буде гірше, але інше. Ну, щось таке мені нагадувало. Люди, які протестують проти чогось, але не виходять за щось, завжди програють. І вони будуть програвати так само і в майбутньому, коли вони будуть лише протестувати проти чогось. Тому що якщо немає позитивного порядку денного, ви не зможете вийти з тієї ситуації, в якій є. Дійсно, запит на позасистемну політику був, коли каже, о, нам потрібні нові обличчя. Ні, шановні, розкриття цього питання – це не нові обличчя, це позасистемні політики. Ми побачили позасистемних політиків? Ні. Ми дійсно побачили нові обличчя. Ну і що з того? Якщо ви не змінюєте систему, а змінюєте лише обличчя, ну, то того самого часу, як попереднє обличчя змінилося на нове, нічого не змінюється. Ви отримаєте ту ж саму систему, яка грає за тими самими правилами. Але ще гірше, оскільки так зване нове обличчя, вона менш розуміється в тих процесах, які відбуваються в державі. Це нове обличчя зазвичай нічого не знає про те, як функціонує держава як така. І, відповідно, ми маємо безліч проблем, тому що вже не лише люди звертаються ось до передачі з питанням, як мені платити за щось, коли нема субсидій і нема коштів. А ніяк, шановні, перепрошую, якщо у вас нема грошей, і держава робить все для того, щоб не допомагати, а неспроможно сплачувати, щоб малозабезпечені не мали можливості, в принципі, платити за комунальні послуги – ніяк. Але ця відповідь експертна – ніяк. Вона нікого не влаштовує. І люди чомусь вважають, що або їх експерти обманюють, або є якесь таке магічне чи дивовижне дещо, яке дозволить їм, нічого не змінюючи, нічого не роблячи самостійно, вийти з цієї скрутної ситуації. Але, перепрошую, вірити там в Діда Мороза, ну, дуже добре, коли тобі 5-7 років. А коли тобі вже 70, і ти продовжуєш так само вірити в те, що за тебе хтось щось зробить, ну, це вже трагедія для всіх. І для того, хто в це вірить, і для всіх оточуючих. Бо така думка, коли вона стає панівною, що за нас хтось може щось зробити, вона стає передумовою для вибору політиків, які обіцяють, що ми за вас все зробимо. Пане Юрію, ну я з вами згоден зараз в тому, що насправді ті люди, які зараз прийшли, це не зміна системи, це нові обличчя. І, на жаль, дуже багато, які без освіти, професійної і, ну, зрозуміло, і без досвіду. Тому, ну, на жаль, неможливо очікувати від них чогось. Ось в чому специфіка позасистемності? Це ж отам єдине, що там є позасистемність в чому. А раніше, коли приходили до влади, вони були такі, були внутрішні скрепи, якщо називати російським словом. Тобто це баланс
тут моя людина, тут твоя людина, заступник мій, цей той. І цю систему не можна було порухнути. Ти висмикуєш одного, валиться вся система домовленостей. Тут нема домовленостей. Тобто, ви маєте на увазі схеми такі бізнесові? Ні, ні, політичні. Політичні. Там, ага, твій міністр, мій заступник. Тепер прийшов... Але ж вони такі схеми використовували саме і при збагаченні, власне. Ось при збагаченні, про збагачення менше знаю, ніж про владу. Ну, зрозуміло. Тому, а тут в даній ситуації до нас прийшов в позитивному, я не, це не стьоп, умовно кажучи, театр з режисером. Зеленський режисер. Його завдання дуже зробити вдали, так, щоб його постановка під назвою «Влада» сподобалась глядачам, виборцям. Якщо... Умовно кажучи, режисер Порошенка, Порошенко як режисер, якщо його вистава не подобалась, він намагався міняти глядачів. Зеленський буде міняти акторів, дуже жорстко. Тому попрацюють, я думаю, навесні змінять уряд. Поміняють, або більшу частину уряду. А мені поки що не вірять, запам'ятайте, через рік ми будемо надово за новим законом обирати Верховну Раду. А всі мені кажуть, як це так, він же не буде не отримує монобільшість. По-перше, для того, щоб він не отримав монобільшість, щоб хтось щось недоотримав. Ну, зараз і відповідальність на ньому дуже велика, на президента. А він зараз... буде ротацію робити. Ось тільки почнуться посади. Знову воно підтримує. Тут же від нього всі інші щось обіцяли. Він декларативно. Ви пам'ятаєте, що він щось пообіцяв людям? Що навесні будуть саджати. Осінь вже, на осінь почали саджати. Все. І тут ну, ви... ще не почали. Давайте так. Зараз. І виявилася ця ситуація. Я кажу, що він буде намагатися зробити так, щоб сподобатися. Але якихось сентиментів щодо того, як поміняти віце-прем'єра, що як вигнати когось з фракції, чи як об'явити вибори, в нього нема зовсім. Давайте зараз почнемо нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Задавайте питання, добрий, будь ласка. Вечір. Добрий вечір. У мене питання таке, коли вони з тарифами вже наладять. До цього говорили, вони ще з газом нічого не рішили. Вже з першого числа зима починається. Зрозуміло. Ну, в принципі, це про те, що ми зараз і кажемо, що зима починається, і люди ще поки що не побачили, як далі їм оплачувати, як далі жити. Посадки, наскільки їх зараз задовольняють посадки, при тому, що економічний стан багатьох сімей, скажімо так, криза. Скажу про економічний стан теж. Це тут дуже цікава ситуація. Не питання, що з вашого боку повинна вам забезпечити держава. Перше, соціальні гарантії, друге, не втручання в ваші справи. Так от 55% українців хочуть, щоб держава не втручалася в їх справи. Це дуже поганий, насправді, погана ознака. У нас люди відділилися від держави. Вони або вірять, що хтось вирішить їх питання, 45%, а 55% нікому не вірять, тільки собі, кивають гривою, і вони самі звикли вирішувати свої питання. І податків при цьому не платять. Ну, можливо, навіть так воно зараз і правильно. Це вже інше питання. Просто, щоб кожна людина все ж таки була суб'єктом, а не очікувати від будь-якої влади, уявіть щось собі, прийде. Все вийшло у Зеленського. Я не розумію, як він змусить всіх платити податки. Не розумію. Я розумію. Жодних проблем немає. На даний час вимусити всіх платити податки – це елементарно. Ліквідуються податково, перестануть ходити готівкові гроші, ми переходимо на безготівкові розрахунки, з кожної транзакції автоматично до єдиного казначейського рахунку відраховується певний відсоток. Все. Всі. З кожної транзакції ви маєте купівлю, продажу, будь-яка? Так, будь-яка. Все, тобто можна. Податки саме не з прибутку, а з, ні, з того, податки, що ви оплачуєте. З транзакцій. Такі системи вже є. Можна зробити. А де саме, будь ласка? Можна зробити. Ні, ви кажете, що принципово. Є такі моделі розраховані. Жодних питань немає. Можна так зробити? Ні, можна, звісно. А чи буде так зроблено? Скоріше за все, ні. Тому що це нікому не цікаво. Нас, коли починають говорити про боротьбу з корупцією, про податки, шановні, от я знаю, як ліквідувати всі конвертаційні центри в Україні впродовж однієї доби. Вони зникнуть. Знаєте як? Надати можливість підприємствам після сплати податків розпоряджатися власними коштами, так само, як це роблять фізичні особи, як це зроблено в Сполучених Штатах.
ти сплачуєш податки, а далі зі своїми грошима ти можеш робити будь-що. Згоден. Хочеш, спалюй їх, хочеш, пропивай, хочеш, там, віддавай на благодійність. А у нас контролюючі органи і далі продовжують, скажімо так, якісь... Все дуже... От, а щодо конкретних обіцянок, от зараз Зеленський почав давати обіцянки. От 29 числа прийшов інвестиційний форум в Маріуполі. Давайте, будь ласка, ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звуть Леонід Володимирович, я з Вінниччини. У мене таке питання. Чому держава не дотримується букви закону? Тобто сьогоднішні очільники влади кинули деякі верстви населення, прирівнявши їх до бомжів. Я маю на увазі тих, хто мав 25 років вислуги. Держава не надавала можливість їм якось компенсувати за свою працю грішми чи чимось іншим. В неї не було цього. Вона дала можливість тим людям 25 років вислуги вийти на пенсію. Сьогодні цих людей повинні були прирівняти хоча б як до 35-річного стажу. А їм сьогодні трактористи, медики, вчителі мають пенсію мінімальну 1500 гривень. Це ті, хто напрацював майже на дорогу. Зрозуміло ваше питання. Дякую. Це дуже просто, знову ж таки, тому що цікаво, можуть. Чому наша держава взагалі не свої зобов'язки перед людьми не виконує? А на що? Чим загрожує невиконання обов'язків? Нічим не загрожує. Відповідно, можна нічого не робити, якщо... тобі нічого не загрожує за те, що ти це робиш. Ось і все. Це найпростіша і найґрунтовніша відповідь. Не робить тому, що це може не робити. І ще одна причина. Ось дзвонила людина, їй вона відпрацювала 25 років, в неї пенсія... Вона ж на щось сподівалася. Так, 1500. І вона хоче більше. Ви думаєте, якщо в неї буде 2700? Це хоч якось закриє її питання? Ніяк. А я думаю, тому... що 27 тисяч то закриє. 27 закриє, але 27 немає чого платити. Тому я кажу, у нас єдиний вид пенсії реальний – це успішні, добре виховані діти. Інших способів нема. Я опитував серед всіх своїх знайомих, питавши, як ваші батьки, у кого є ще живі, у кого там на пенсії, вони можуть прожити незалежно від великої пенсії. Все ні, всі допомагають. Оце та ситуація, у нас виробилась в Україні десь така зараз ситуація, моделі ніде нема аналогічні. Ліберально-анархічна модель, мовно кажучи. Всі мають надію тільки на себе, при цьому не хочуть, я знову кажу, не хочуть платити податки, бо не вважають це за потрібне, бо держава, немов би, їм нічого не дає. Ну, умовно кажучи, ну, якщо ти сам лікуєш своїх батьків, сам там утримуєш своїх дітей, сам робиш все, це робить прохолодними відношення людини з державою, особливо на фінансовому рівні. І тому у нас виникає, що якщо мені держава нічого не дає, нехай хоча б шанує мої посполіти права. Тому я кажу, у нас неможливий там тарифний майдан, інший майдан, а у нас майдан тільки, якщо порушується внутрішню гідність. Умовно кажучи, люди виходять. А якщо людей як би не давали, вони не вчилися. І парадоксально, я ось був на святій землі, гріхи замалював, я подивився, як живуть законопослушні люди в Ізраїлі. Так ви знаєте, що ось в Ізраїлі автомобілі набагато гірше, ніж в Україні, по дорогам їздять. І там не можна, я з людьми говорив, в них в голові не виникає, як це не зробити щось там наліво, якусь послугу, щось не заплатити. Тому в них на пустелі все росте, розумієте? Давайте зараз перейдемо до іншої теми. Будівництво «Північного потоку-2» посилює Росію та послаблює Європу. Так, рішення Данії видати дозвіл на новий газопровід прокоментував президент України Володимир Зеленський на зустрічі із генсеком НАТО Енсом Столтенбергом. Це був останній дозвіл на будівництво нового російського потоку. Це не просто питання будівництва «Північного потоку-2», це не просто питання енергетичної безпеки, чи не тільки, це питання геополітичне. Тому я вам скажу відверто, що це посилює Росію і послаблює Європу. Це моя точка зору, не тільки моя, і нашого уряду. Ми розуміли, що так може відбутися. Ну, якщо б це залежало тільки від мене, то Данія тоді б не підтвердила.
У США зі свого боку наголошують на необхідності збереження транзиту газу через Україну. У зв'язку з цим Вашингтон має намір перешкоджати подальшому будівництву Північного потоку-2. Про це заявив заступник держсекретаря Сполучених Штатів Джон Саліван 30 жовтня на слуханнях в Комітеті із закордонних справ Сенату. Він сказав, що перешкоджання будівництву цього газопроводу є першочерговим завданням Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, чи вдасться Сполученим Штатам зараз все ж таки перешкоджати будівництво цьому Північному потоку? Балтійське море бойових крокодилів, які будуть прогризати дірки в газопроводі, розумієте? Я розумію, що нас, українців, ми такі ліричні. Ми самі придумали, що данці чомусь із-за нас мають робити те, що, щоб нам було краще, повинні наступити на свої інтереси, на інтереси Німеччини і не пускати газопровод російський. І ми навіть це повірили, що Данія здригнеться і зупинить Росію. Америка її не змогла зупинити. Тепер Америка каже, що, я не знаю, звичайно, у Америки є свої інтереси. Ну, всі країни, Данія свої інтереси захищає, Америка свої, Німеччина свої. У Америки інтереси, щоб крім її зрідженого газу, іншого газу не було. І вона торгувала своїм зрідженим газом, і всім було класно. Росія хоче торгувати, щоб крім її газу, нічого, ні іншого газу не було, і вона хоче торгувати своїм газом. Німеччина хоче не залежати 100% ані від Америки, ані від Росії, тому тягне багато гілок собі. А Україна каже, що всі мають захищати нас, бо газ може не піти через нашу територію. Люди добрі, якщо ми самі себе не захистимо, то ніхто нас не захистить. Не дядько Трамп, ні хтось інший. Ось і все. Тому говорити ці речі, ну, просто є надія така. Нам зараз повертають Донбас, повертають без умов якихось. А ми, тобто, насправді, із-за того, що у нас ліберал анархізм, а в Росії така просвіщена монархія, то для них Донбас набагато більше робить шкоди, ніж робить для нас. Ми просто перестали його помічати і все, забули. У нас автомобілі їздять, я годину 45 хвилин пробивався через пробки висококласних автомобілів для того, щоб потрапити на студію. Розумієте? А в Росії помінялося оточення Путіна. Цей козак від віце-прем'єр віддавив Суркова і почалась розборка, хто втягнув нас в Донбас. Нам повертають Донбас. Це не те, що Зеленський щось робить. Нас змушують його забрати, кажуть. А ми не знаємо, як, щоб нам чогось не навісили. Ці ситуації, бо Росія геополітично, вони дуже багато від цього страждають. Вони не можуть зрозуміти, як це. Із-за цього постраждав нещасний Медведчук. Його відлучили від Путіна. Визнали, зараз же ж ОПО-платформа, вони ж ніяк. Ви ж подивіться, зробіть моніторинг російських видань. Їх не існує. То з кожен раз, щоб не трапилось, там хтось обов'язково з них щось коментував. Вже півтора місяці, не мов би, такої сили немає. Тільки то говорять Зеленським, навіть коли полонених визволяли, то трохи Вадим Зінович побігав салом навколо Лефортова. І все, і того не показав. Розумієте? В нинішній ситуації нам треба все одно, рано чи пізно, нам не тільки треба з Німеччиною, Америкою говорити. Нам рано чи пізно треба буде говорити з Росією. Як це вийде, я не знаю. Ну, треба молитися, щоб у Зеленського вийшло в кінці кінців. Ну, це ж теж ніхто наші питання, крім нас, вирішувати ніколи не буде. А тим більше на шкоду собі. Давайте запитаємо, пане Юрію, як вважаєте, це знову ж така велика політична гра, ну, як, наприклад, у нас з Дубневичем в Україні всередині, так, тобто, що, щоб підвищити рейтинги самого Зеленського. А що стосується, наприклад, от цього висловів Столтенберга з приводу того, що будуть перешкоджати, тобто Сполучені Штати зараз зацікавлені якось якимось чином в Україні? Чи налагоджені відносин з паном президентом? Давайте знову-таки занурюємося трохи в історію. Ви зможете знайти хоч один приклад в історії, коли Альянс відкрито конфліктував з Радянським Союзом? Не було жодного прикладу. Столтенберг – це найманий топ-менеджер. Він не вирішує політичних питань. Це поза його компетенцією, в принципі. Він нічого не може сказати щодо того, як буде політично поводитись НАТО.
І будь-які його висловлювання саме і варто розглядати через призму того, що з нами говорить топ-менеджер. Не більше і не менше. Це перше. По-друге, будь-які великі політичні ігри – це частина економічних ігр. Росія, як і переважна частина цивілізованого світу, наразі готується до чергової хвилі кризи. Десь з 13 по 16 рік так званий фонд національного благосостояння Росії, він віддавав гроші і зменшувався. Зараз ціна на нафту стоїть на світових ринках більше, ніж розраховували і росіяни, і американці. І Росія з 2016 року збільшила накопичення. І зараз там чи не півтрильйона доларів є. І вони і далі збирають цю подушку безпеки для себе. Відповідно, наразі додаткові витрати на війну в них не заплановані. Це достатньо коштовна річ. Так само і Європа від «Північного потоку-2» лише виграє, тому що Росія зможе постачати до Європи газ дешевше. Тому що вартість транзиту «Північним потоком» нижча, ніж українською ГТС, ну, десь на півдолара на тисячу кубометрів на 100 кілометрів шляху. Ну, зараз, може, навіть більше, там десь 0,7 долара. Багато чи мало, слухайте, 7 доларів на тисячу кубометрів – це достатньо велика маржа при обсягах в десятки і сотні мільярдів кубів, які споживає щорічно Європа. І якщо ми будемо цим нехтувати, чи говорити, що ну, вони там програють, ні, шановні, вони ведуть власну гру. Більше того, після Брекзиту, фактично донорами Євросоюзу є хто? Франція і Німеччина. Знову таки, повертаючись до історії, неодноразово були спроби створити і Франції з Росією політичний альянс, і Німеччини з Росією політичний альянс. І завжди цьому перескочали хто? Зазвичай Великобританія. Якби положення договору в Бюрке між Кайзером Вильгельмом та Миколою II спрацювали, то ми б не мали Першої світової війни. Було б зовсім інша ситуація. Зараз занурюємося дійсно дуже. Але тим не менш, потрібно розуміти, що стосунки, точніше відносини між Німеччиною і Росією, вони мають багатовікову історію. І відійти від цього, сказати, що ні, от сучасна Росія нічого там спільного не має, сучасна Німеччина також нічого спільного не має. Багато історії України з Росією мало. Ну, це носис. Так само, як і українська історія, це частина історії. Що роблять наші депутати? Вон, вчора перейменовують Переяслав-Хмельницький на Переяслав. Так. Ну, шановні, якщо ви будете займатися саме такими речами, замість того, щоб готуватися до чергової хвилі кризи і розуміти, що відбувається у світі поряд з вами, то вам кризи забезпечені щорічно. Ну, скажіть, будь ласка, Сполучені Штати, вони зараз зацікавлені саме в своїх LPG-терміналах і постачанні свого газу в Європі саме для цього вони проти, тільки свої інтереси. Безумовно, тільки власні інтереси. Звичайно. Більше того, якщо ви подивитеся на економічну програму Трампа, то він за 4 роки фактично все, що обіцяв, виконав. Є 5 мільйонів робочих місць, і близько 3 мільйонів з них – це якраз у виробництві, в реальному секторі, чого до нього вдалося лише Рейгану зробити. Ні, погоджусь. Дуже багато кажуть люди, що саме цей президент, Дональд Джон Трамп, є проамериканський президент. Так, він проамериканський. І він, те, що він обіцяв, make USA great again, він це робить. Але робить саме в економічному сенсі. Поки що не дуже зрозуміло, що буде саме в економічному протистоянні з Китаєм.
Ну, там воно відбувається, є декілька сценаріїв можливого розвитку подій. І для того, щоб аналізувати, потрібно ще знати досить ґрунтовну інформацію з Китаю, що важко не лише для українських аналітиків, а й для американських також це є проблема. Але, тим не менш, Україна – це досить маленький шматочок американських інтересів на європейському континенті. І, відповідно, розглядати американські інтереси через призму українського питання – це абсолютно безглуздо. Так, ми є в порядку денному Сполучених Штатів. Але ми не є не лише якимось головним фактором, ми навіть не другорядний фактор. Ну, ми вже побачили ще, з приводу телефонної розмови якось, з Трампом. Ну, не прийнято говорити, чому північний, південний поток. Якщо хтось з вас хоч колись, хоч попічно був знайомий з можливими планами на випадок конфлікту війни з Росією, Європою, Америки, що виникає, що навіть при тактичних ядерних ударах відразу всі ці газогони, які йдуть по центру Росії, вони перетворюються на калюшки металу або на щось понівечене. Тобто там зрозуміло, там як карта, де тактичного ядерного удара, північніше Балагого не будуть бити там Пітери сюди, і на південь не будуть бити. Європа зацікавлена на всякий випадок розвести газогони на північ і на південь, щоб у разі того виникнення конфлікту, збройного конфлікту, лишитися з газом. Ну, уявіть собі, конфлікт з НАТО, ну, скоріше за Америку, ну, з НАТО, коли натівські літаки будуть змушені бомбардувати газогони, які гонять газ до них в Європу. І потім їх відбудовувати. Бо є таке, ну, як вже ті, хто планують різні речі, вони не сумніваються, що Росія буде сипатися. Ось я говорив з серйозними людьми, а вони кажуть, знаєте, який в них аргумент? Вони кажуть, ви знаєте, для нас зараз Росію зробити так, щоб посипалося, нема питань. Ну, ви знаєте, що відбувається? Ми з великими потугами стримуємо цих біженців з Африки ісламських. Як тільки Росія посипеться, вони всі попруть через вас в Європу. Світ, а там їх набагато там більше. Європі зараз також вистачає, скажімо так, сірійців. Правильно, так вони ще попруть звідти, їх там набагато більше. Але, там 2 мільйони біженців, які вони перетравлюють зараз, це ніщо порівняно десь. Ну, мільйонами з 40, які можуть прибіжати з Росії. Звичайно. Недавня заява муфтія Москви. Ви знаєте, скільки мусульман живе в Москві, по їх даним, проживає? Від 3 до 4 мільйонів. В Москві. Якщо тільки 10% з них радикальні, радикально налаштовані, це більше, ніж російська сухопутна армія, як і в Москві. Тобто Європа більше цього боїться. Каже, поки ви не будете міцні, ми будемо тримати ту Росію, щоб вона, не дай Боже, щоб звідти не побігла до нас. Бо то буде дитячий садок. Давайте все ж таки повернемось до стосунків зараз, ну, Сполучених Штатів, України, так, і саме газогону, який зараз будується. Більш того, зараз Сполучені Штати Америки підозрюють Ігоря Коломойського у створенні злочинної мережі. Українського олігарха дозволили... Коломойського? А що він таке? Росія нам трубу продав, чи що? Ну, вони кажуть, що олігарх скоїв, створив злочинну мережу. Українського олігарха дозволили доставляти на засідання суду. Але Київ не видаватиме Коломойського ані Штатам, ані на запити про його екстрадицію від інших країн, оскільки він є громадянином України. А українське законодавство заборонило видачу своїх громадян. Про це заявив генеральний прокурор Руслан Рябошапка. До речі, ми з вами знаємо, що, наприклад, пан Коломойський має не тільки українське громадянство, а також ще й декілька, він сам про це казав. Ну, така, ну, чому? Ну, вони не змогли Фірташа, тепер вирішили Коломойського висмикнути. Ну, це ж... Я ніколи навіть не чув, що у Коломойського є власний газовий бізнес, тим більше, який пов'язаний із побудовою газового мережі. Ні, тут я маю на увазі, що насправді Америка також саме йде, начебто допомагає Україні, вона зацікавлена в тому, щоб не будувався цей газогон «Північний потік-2», але ж з іншого боку Америка і зараз побоюється
корупції в Україні і також постійно про це каже, що у нас в Україні не розслідується корупція. Я маю на увазі саме відносини між Україною і Америкою. Ні, як це побоюється, що в нас корупція? Вони на останні 20 років її фінансували. Разом з Європейським Союзом. Ви маєте на увазі корупцію? Так. Да. Яким чином? Дуже просто. Будь-який долар, вкладений в Україну, коли ти знаєш, що тут є корупція, фінансує внутрішню корупцію. Абсолютно всі кредити європейської спільноти чи гранти, які надавалися державній службі, це фінансування корупції в Україні. Тобто вони хотіли як краще, а ні. Сталося, вони абсолютно свідомо фінансували корупцію в Україні. Процес. Якби вони не хотіли фінансувати корупцію в Україні, то українська влада не отримала б жодної копійки кредитів і жодної копійки грантів. Їх просто б не було. Оскільки вони були, і ось нещодавно представники Єврокомісії, що «О, шановні, дайте якусь відповідь, ми ж вам там 15 мільярдів євро. 15 мільярдів, сказали. Чому ніхто не каже? Це шалені гроші. Якщо б їх витратили на армію, у нас би була така армія, що не знаю. Вони все... Ну, але ж я думаю, що європейські лідери не просто так кажуть про 15 мільярдів. Вони фінансували корупцію в Україні, і вони підживлювали корупцію в Європі. Тому що переважна частина цих коштів пішла на сплату їхнім консультантам і взагалі за межі Європейського Союзу не виходила. Це абсолютно усталена практика для Європи фінансувати власних чиновників в такий спосіб, використовуючи країни третього світу. То коли вони кажуть про якусь корупцію, то чия б корова мичала, а вони трохи спокійніше з цього подумали. Ви кажете про експорт корупції таким бо чином. Бо будь-яке розслідування, куди пішли кошти, як вони були витрачені, а яка ефективність їхнього витрачання для європейського платника податків була б шаленим шоком. Куди витрачаються кошти європейських, ну, до речі, американських, хоча там набагато менше коштів вони сюди вкладали. І зазвичай це були більш такі приватні компанії, да, ніж державні. Куди вони пішли і куди вони зникли? Бо коли кажуть про якусь корупцію, шановні, в Україні, на відміну від того ж Європейського Союзу, корупція має трохи іншу природу і інший вигляд. У нас переважна частина корупційних схем імплементована в законодавство. Якщо європейському чиновнику доводиться обходити закон, український чиновник використовує закон для збагачення. Ну, найяскравіший приклад – це справа Онищенка. Що йому дорікали? Купив дешевше, продав дорожче. Це теж основа бізнесу. І жодних доказів корупційної діяльності немає. Знаєте чому? Тому що всі ці схеми, так звані схеми, були легальні. Він використовував особливості, скажімо так, вітчизняного законодавства. Ще раз, особливості законодавства, а не порушення законів. Якби були порушення законів, було б вже рішення суду, які саме закони порушувалися, в який саме спосіб і в якому самому обсязі. А нічого подібного немає. Так само і зараз, якщо подивитися на законопроекти, які вносяться до Ради, і що відбувається, ми бачимо ще більш цікаві корупційні схеми, проте їх не те, що не помічають. А ось на тому ж самому форумі в Маріуполі прем'єр-міністр каже, що в нас же корупцію на вищому рівні подолано, хабарів немає. Хабарі – це лише мізерна частина корупції. Мізерна частина. Те, що можна абсолютно спокійно продати з екрана телебачення. Ось там хтось щось отримав. Це... Ну, майже ніщо порівняно з тією неправомірною вигодою, яку можна отримати, використовуючи абсолютно легальні схеми, які вже прописані, і процедури в законодавстві. І, ну, насправді, що стосується... І коли Україна імплементує європейське законодавство, ось саме з цими нормами, які допускають подібні речі, європейці це бачать, ну, то, шановні, де ж ваші...
аналітичні розробки, що ось це призведе до корупції, це може здати шкоди. Немає. То про що ви взагалі кажете? Шановні гості, вже нас час ефіру підійшов до кінця. Я дякую дуже вам, нашим гостям. Ми і далі працюємо для вас, шановні глядачі. Тож чекаю на ваші дзвінки у наступній годині. Не примикайте.